Думай або вчись плавати. Цей плакат намалювала Ірина. Вона разом зі своїми друзями вирішила підтримати акцію Global Strike. Таких плакатів тут безліч. Люди обурені підвищенням температури та збільшенням вуглецю у атмосфері. Підтримати юних мітингувальників приїхали екозахисники з Європи та інших міст України. Ось Катерина Кречева з Чехії. Вона розповіла криворіжцям, як подібні акції вплинули на її країну. У нас у Чеській Республіці регулярно проводяться такі екологічні страйки. Вони відбуваються щоп'ятниці. Ми називаємо їх «П'ятниця заради майбутнього». Вже минуло 2 місяці з початку протестів і вже є результати. Ми задекларували стратегію кліматичної безпеки. Це перший екологічний страйк криворізької молоді. Головна його мета – донести до людей, зокрема і чиновників та депутатів, про загрозу пожеж, втрат врожаю і затоплення значної частини суходолу країни. Кліматичні зміни стануть незворотніми і вже буквально в 2600 році в Україні затопить 35 міст через те, що айсберги тануть, вода піднімається і міста затопить. До того ж, 70% посівних площ в Україні вони також стануть непридатними. У нас буде гуманітарна катастрофа, тому що не буде продуктів харчування. І плюс високі температури примусять переселятися на сусіх кудись на північ або вмирати. Серед організацій, що підтримали молодіжний страйк, досить труїти Кривий Ріг, Екодія та Арніка з Чехії. Усі учасники мітингу вважають, треба міняти не клімат, а систему. Да, я знаю, що сьогодні молодь Кривого Рогу зібралася для того, щоб провести кліматичний страйк і як це привернути увагу громадськості, медіа про те, що клімат змінюється, необхідно вживати конкретних кроків. Ми дуже сильно вітаємо те, що молодь така активна. Насправді, саме страйки школярів по всьому світу призвели до того, що політики і ті, хто приймають рішення, почали на це звертати серйозну увагу. Зробити свій вклад у збереження природи може кожен. Треба почати з себе, кажуть молоді люди. Адже зовсім не складно ходити за покупками до супермаркетів з тканинними сумками замість поліетиленових пакетів. Ніколь Біленко, Олег Нікітін, Перший міський.